Екстрена допомога. У селі Білоберізка, що на Верховинщині, відкрили центр безпеки громади. У його складі місцева пожежна частина та пункт екстреної медичної допомоги. Білоберізка – віддалений від райцентру населений пункт. Відтак потребує особливої уваги, наголошувалося під час урочистого відкриття. Інколи терміново доправити швидку чи пожежну за 30 кілометрів гірської дороги неможливо, кажуть рятувальники. Паралельно обласне управління ДСНС оголосило конкурс для всіх новостворених громад Прикарпаття. До кінця року рятувальники готові надати 3 пожежні автомобілі для тих громад, які уже створили відповідну інфраструктуру. Та усвідомлюють, що у їхньому населеному пункті має бути підрозділ місцевої пожежної охорони. До речі, цього року Білоберізка збагатилася і на спортивний майданчик зі штучним покриттям. Відкриття такого центру безпеки – це є дуже показовий приклад, як може жити громада, розвиватись громада по європейському принципу, по європейському зразку. Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області подарувало пожежний автомобіль для громади. Саме ця громада не має багато пожеж. За 5 років 6 пожеж.